16-річного школяра, що єдиний вижив у страшній аварії на Дніпропетровщині, врятували медики. Його життя поза небезпекою. Хлопець у реанімації із тяжкими травмами. Через психологічний стан він поки що не розповідає, куди серед ночі їхав з друзями і чому сталася аварія. Нагадаємо, вівторок близько 10-ї вечора на трасі неподалік Дніпра Нісан вилетів у кювет та врізався в дерево. Двоє 16-річних дівчат та 17-річний пасажир загинули на місці. Від удару помер і 20-річний водій легковика. Свідки повідомили поліції, бачили, як ця машина обігнала їх на трасі на вкрай великій швидкості. Правоохоронці з'ясовують, що ж могло статись на дорозі. Попередньо не впорався з керуванням ДТП за участі одного автомобіля. Зараз тривають експертизи, і тоді ми вже можемо сказати, що могло спричинити вказану аварію. Он не помнит момент травмы. Травма позвоночника, черепно-мозговая травма и ушиб легких. Сейчас состояние его позволяет ему двигать руками, ногами.